надії від цього дідуся знають усі, адже він один із довгожителів селища. У свої 88 років пан Василь дуже активний. Серед улюблених справ – водіння машини. Доставим піздів, повний бак лягав. Я коли її бачив, вона на ремонті була, я йому зараз 1000 рублів дав за даток. Це буде моя машина, ваша буде. Тут на Шкільній вулиці такий майстер, що і зіну, і дві робить. Кита бити дуже, обрізати. Складує, яким богом таланти закисують. Як розповів нам дідусь, його перша машина навіть допомогла йому познайомитися із дружиною. Я колись женив, то я мав победу. То було 53-56 рік. Я таку красуньку взяв, що казали, іде за тям? Іде. А чому йде? Бо я мав машину. Розповідає, коли був молодим, захоплювався музикою, а також географією. До сьогоднішнього дня пам'ятає усі столиці світу. Я не грок, я вчив географію, бо я маю четверку, але мені з географії. А математика така бум-бум, ніч не знав. Сьогодні життя дідуся, хоча й не таке активне, як колись, та, як сам каже, сил вистачає, аби займатися хатніми справами та вести рухливий спосіб життя. А от рецепт гарного самопочуття та довгого життя, на думку діда Василя, у добробуті та у незловживанні алкогольними напоями. Добробут народа. Позирав на одну красуньку і на другу. І вони діють так, каже, не відстаючи. Є доля, є. Мій няня казав так, хлопче, менше стакани перевертай, більше будеш жити. Такий простий рецепт дозволив чоловіку прожити довго, а відповідно, каже дідусь, може допомогти кожному.